Гурток хореографії – один із самих популярних у Хмельницькому палаці творчості дітей і юнацтва. Мистецтво рухам тіла там вчаться хлопці і дівчата. Та самими лише танцями в закладі не обмежуються. Крім хореографії, є ще декоративно-ужиткові гуртки, є технічні гуртки, гуманітарні, тобто різноманітні, вокальні колективи, є музичні інструменти, тобто на будь-який смак. В останні кілька років у палаці збільшився попит на гуртки декоративно-прикладного й технічного напрямків. А в 2014-му там відкрили гімнастичний гурток «Грація». Цього разу його вихованки показували номер «Зимова казка». Це акробатичні використання акробатичних елементів, перше. А друге – це використання гімнастичних приладів, тобто це стрічка, м'яч. То намагалися показати, що в нас художня гімнастика, вона така різноманітна. Одна з найперспективніших грацій – 12-річна Валерія Боднар. На сцені вона була зимовою королевою. Мені подобається костюм і подобається музика. На сцені потрібно бути натягнутою, красивою, граційною. Менші дівчата, яким усього по 4 роки, виконували роль сніжинок. Я була, бігала по колу і гарна. Мені сподобалося, що ми робили перевороти. Все. Ті колективи, які виступили найкраще, візьмуть участь у фіналі творчого конкурсу «Шкіли гуртків міста». Він запланований на кінець березня. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.